автор Довлатов, а видано в Санкт-Петербурзі. І, до речі, вона придбана у липні 2024 року. Попри війну, деякі дніпровські книгарні переповнені російською літературою. Достатньо російських видань на книжковому ринку. Продавці кажуть, деякі завозять з сусідніх країн, а інші – залишки, розпродують. А підкажіть, будь ласка, Булгаков є? Мастер та Маргарита? Грабовському, звісно. Є ще така, але вона дорожча навіть. А взагалі так, дніпряни ще більше полюбляють українське чи російське? Ні, все ще читають, на російське. Так, а тут 200 років город же русскоязычный же, він же создавався як русский, так що тут. На українським тяжко. Я беру, но тяжко продати. Неабияк шокує та дратує Поліну продаж ворожої літератури на території України. Дівчина переконана, це недопустимо. Дуже сильно зневажує, тому що в 24-му році продавати книжки російською, російських авторів – це неповага, мені здається, до всіх. Деякі дніпряни погоджуються з Поліною. На жаль, з цим нічого не поробиш. В цьому є навіть якась частка менталітету нашого, що не відходять люди. Цей ворог мене ж друж по кожі прийшов в нашу країну, коли кажуть, чому ви розмовляєте там на російській мові або не читаєте російські книги. Для мене це дуже тяжка тема. А дехто навпаки захищає російську літературу. Я думаю, що у нас вільна держава і ми можемо читати на російській мові. Якщо у нас заборонять російську мову, це порушення закону. А до чого тут мова? Яка різниця? До чого тут книги взагалі? А різниця є, кажуть в одній з книгарень Дніпра. Вони проти російської літератури і принципово не завозять її. Немає і ніколи не буде. У нас все ж таки в Україні закони, ми їх маємо дотримуватися. І я була супер сильно вдячна і власникам книгарень, і людям, читачам, які приходять купувати книжки, бути трошечки, щоб вони були трошки відповідальніше. І дійсно закон існує і забороняє продаж російських видань. Забороняється ввезення на митну територію України та розповсюдження на її території видавничої продукції, що має походження або виготовлена та випущена у світ та ввозиться з території держави-агресора Республіки Білорусь, тимчасово окупованої території України. За порушення закону на власників книгарень чекає штраф у розмірі 16 тисяч гривень. А якщо і після цього не прибрали примірники з продажу, доведеться сплатити 80 тисяч. Проте хто ж має все це контролювати? Ми звернулися до Державного комітету телерадіомовлення. Чекаємо від них відповіді і готуємо другу частину сюжету. Антоніна Чайко, Руслан Герасименко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».